Стан впровадження адміністративно-територіальної реформи у сфері містобудування та архітектури, проблемні питання цієї реформи, а також діяльність і нові повноваження уповноважених органів містобудування та архітектури територіальних громад обговорили на брифінгу представників управління містобудування та архітектури Закарпатської облдержадміністрації в прес-центрі ОДА 29 грудня. Адміністративно-територіальна реформа була запроваджена більше року тому. До цієї реформи управління було також долучене. Ми безпосередньо займалися цією роботою та були відповідальні за нею. Отож, ми маємо 64 територіальні громади, які стали відповідними суб'єктами от на карті Закарпатської області, і 6 районних державних адміністрацій. Відповідно, у нас змінився вся структура управлінська. Перший етап адміністративно-територіальної реформи закінчився. Також зараз запроваджена реформа у сфері містобудування та архітектури. Територіальні громади отримали свої уповноважені органи містобудування та архітектури. Кількість уповноважених органів містобудування та архітектури, які утворені із 64 громад, це 45 в 45 громадах, що становить 70,3% від кількості громад області. У 35 територіальних громадах це 54,7% призначено керівників таких органів, і вони приступили до виконання своїх повноважень. На місцевому рівні утворені уповноважені органи містобудування та архітектури із невластивими функціями. Тобто поєднуються функції архітектури з земельними питаннями та іншими. Таких територіальних громад із такими органами, які відволікають органи містобудування та архітектури від своєї роботи, є 29. Середня штатна чисельність уповноважених органів у нас в області 13 чоловік, в районі 3-4 чоловіка в середньому, територіальній громаді 2-3. Також обговорили зміни в законодавстві, а саме запровадження 24 липня 2021 року зміни у плануванні використання земель і розроблений 1 вересня 2021 року порядок проведення містобудівної документації. Фундаментальними змінами є нові повноваження уповноважених органів містобудування та архітектури територіальних громад. Районні архітектори, які раніше виконували ці функції, мають повноваження в тих громадах, де не утворені уповноважені органи містобудування та архітектури. З цього ж 24 липня 2021 року вступили в дію вимоги, і органи самоврядування є вже розробниками, замовниками комплексних планів та відповідні рішення приймають з цього питання. Містобудівна документація набуває чинності з моменту її розміщення у містобудівному та земельному кадастрі. До 1 січня 2025 року повинні бути виготовлені всі комплексні плани. Раніше розроблена до 1 січня 2025 року містобудовна документація втрачає свою чинність або входить до складу комплексного плану, який відповідає критеріям.